під Київ за три дні до вибухів у Білгороді. Вчора ввечері у прикордонному місті Росії пролунав потужний вибух. В результаті – глибока вирва, пошкоджені будинки. Жертв, кажуть, немає. Росіяни відразу заявили, що ракету запустив український безпілотник, але потім Міноборони РФ визнали, що з їхнього літака нештатно випав боєприпас. Версію дніпрян щодо вибухів у Білгороді ходімо дізнаємось. Вони таке творять, вже я ж кажу, що вже нема ніякого, як то голови відрізають нашим солдатам, то те нема ніякого чувства до них теж взагалі. Шкода людей теж. Я хочу, щоб вони теж поняли вот це все. Не можу відповісти на цей вопрос. Тут з точки зрения етичної, вроде як людей жалко, потому що багато там українців живуть, там і родственників, і друзів, і так далі. Но з точки зрения правительства і от ця агресія російська, то, звісно, вопроси є. Вони завжди так себе поводять і завжди обвинувачують всіх, крім себе, що винні всі нацисти, націоналісти, хоча причина в їх керівництві. Спокійно к этому отношусь, чесно. Я не люблю, коли вмирають люди, а з якої сторони це вже не важливо. З захватом мені дуже подобається. Чи шкода росіян? А там же ніхто не постраждав, тільки якась машина. Ну, взагалі-то ні. Ну, не знаю. Вони прийшли к нам з вооруженим конфліктом, їх ціль нас уничтожить. Я видел, как они убивают мирных граждан. Я видел, как они себя ведут с военнопленными. Я видел, как они себя ведут в бою. Они просто нас уничтожают. Я считаю, они занимаются геноцидом украинского народа. Поэтому чем больше случится несчастий, чем их меньше станет взагалі, тем лучше для нас. Ну, я думаю, что это для всех. Не знаю, байдуже. Всіх людей шкода. Саме людей шкода, якщо люди. А там, як Бог велів, то буде так. Чудово. Ну, в принципі, нормально відношусь. Тобто, хай люди відчувають те, що коїться в нас. Я думаю, це нормально. Тим паче, що це була зброя їх же вооружених збройних сил, так що це добре. Ну, як радісно ставимось. Пусть почують, як нам тут буває, бо вони ж хлопають усі в ладоши, потому дуже радісна новина для нас. Очень хорошо, что она упала в Белгороде. Так ему надо, пусть они во всем виноваты. Я задоволений, реально. Сподіваюсь, що це не останнє.